Доброго вечора. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». І в рамках цієї програми ми сьогодні будемо спілкуватися з представниками Казанківського району. Це Ольга Журова, голова Казанківської райдержадміністрації, Віталій Вербовий, перший заступник голови Казанківської райдержадміністрації, і Володимир Притуленко, заступник голови Казанківської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Ольга, ну, перше запитання, мабуть, до вас, як до керівника району. Ми, звісно, ми багато чули про Казанківський район, але певний час тому ми чули, ну, дещо в негативному такому забарвленні. Чому? Тому що, ну, навіть лунали такі думки, що район депресивний, роботи немає, того немає. Але сьогодні, наскільки ми знаємо, Казанківський район в плані соціально-економічних показників, він в рейтингу піднявся на вищі щабелі. За рахунок чого вам вдалося так виправити ситуацію, які, можливо, інвестиційні проекти ви реалізуєте, у зв'язку з чим, можливо, збільшується бюджет і відкриваються нові можливості? Ну, тобто, давайте от з цього почнемо. Ви знаєте, нам завжди дуже неприємно, коли район називають депресивним. Взагалі не може бути депресивним, тому що, ну, саме перше наше багатство, скажімо, це люди. І от, до речі, от щодо рейтингових показників, ми дійсно були в аутсайдерах на 18-му місці. Сьогодні у нас вже 11-те місце. І чому я почала з людей? Тому що от перше місце, яке дає нам можливість піднятися, це саме в нас займає культура. Я зараз говорю про те, що в нас дійсно люди просто прекрасні. Я хочу привітати всіх казанківців. Сьогодні ми буквально відзначили день народження нашого земляка Павла Глазового. Це один із теж із людей, якими ми просто по праву гордимося. І от те, що одне з основних, да, перше місце по культурі, і, звичайно, що для нас дуже важливо і значимо, це те, що ми підтягнули показники по бюджету і по соціально-економічному розвитку, по інвестиціям. Що стосується бюджету, ми відпрацювали цього року буквально в кожній сільській громаді, в кожній сільській раді, коли приймалися ставки податків, ставки, зокрема, ставка земельного податку приймалася на 17-й рік, і зараз вже приймалися ставки земельного податку на 18-й рік. Ми протягом 17-го року, коли було прийнято ставки земельного податку мінімальні 0,3, ми відпрацювали, і в нас 10 сільських рад підвищили ставки земельного податку. За рахунок цього ми наповнили бюджет. Ну, якщо говорити про районний бюджет, то це, звичайно, податок з доходів фізичних осіб, і піднявся він завдяки тому, що була піднята мінімальна заробітна плата, і наповнення, звичайно, районного бюджету за рахунок цього підвищилось. Тому це ще один показник, завдяки якому ми дійсно піднялися по рейтингових показниках. Потім нас те, що у нас було погано в минулому році, це показники по малюковій смертності. Ви знаєте, дуже важко впливати на цей показник, бо ж було 3 малюкових смертності, якщо по кількості населення, то це був дуже великий відсоток. А причина – це раптова малюкова смертність, на яку майже вплинути неможливо. Ну, от зараз мені, зокрема, хотілося би зупинитися на тому, що дійсно ми останніми роками дуже багато приділяємо уваги можливості залучити інвестиції, залучити кошти Державного фонду регіонального розвитку в район. Так, ми протягом 15-16 років залучили більше 10 мільйонів в район. В цьому році ми зробили 5 проєктів, які виставили на платформі Мінрегіону. На жаль, ми поки що не отримали кошти, але, надіємось, ми зробили 2 проєкти по центральній районній лікарні на утеплення корпусів, теплосанація і реконструкція цих корпусів. Один із них – 3 мільйони 700. Ми надіємося, що за рахунок співфінансування 40 на 60 ми все-таки зможемо реалізувати в цьому році цей проєкт. Ми сьогодні виділяємо за рахунок того, що ми змогли збільшити кошти в районному бюджеті. У нас є перевиконання бюджету вже і на 106,3% ми виконали районний бюджет, зведений бюджет. Райони зведені на 119%. Ми плануємо все-таки в цьому році зробити стадіон. Сьогодні працюємо над проектами по спортивній школі. Бачимо, скільки уваги приділяється на рівні держави сьогодні проектам по спорту. Ну, так, це дійсно важливо у районах. Має бути якась зайнятість населення, молоді, зокрема. Так, і ми плануємо повністю реконструювати центральний наш районний стадіон і спортивну школу. Тому працюємо зараз над цими проектами. У нас є проекти
по теплосанації Михайлівської загальноосвітньої школи, співпрацюємо з сільськими громадами. Сьогодні є повне порозуміння з головами сільських рад, з депутатами сільських рад стосовно того, що потрібно робити проекти і максимум реалізувати їх. Тому ось напрямок, ми залучаємо інвестиції сьогодні, ми чекаємо на реалізацію інвестиційного проекту стосовно розробки уранового родовища, Троїцько-Сафоновського родовища, атомні енергетичні системи. Це дійсно відкриє дійсно нові можливості. Але це робочі місця. Так, робочі місця, надходження до бюджетів, мабуть, не тільки в рівня районного. А чи погоджуються люди з тим, що родовище треба розробляти? Ми пройшли громадські слухання, вже пройшли цей етап з роз'ясненнями, з представленням своєї програми, повністю з роз'ясненнями. Представники Товариства атомної енергетичної системи приїжджали саме в Миколаївську. Наскільки це безпечно? Так, да, вони переконали нас, вони повністю показали методику роботи, яким це вилоговування, свердловинне вилоговування, тобто воно практично безпечне для людей. Тому вони громадські слухання ми пройшли, люди дали погодження, і районна, депутати районної ради, депутати селищної ради, цей етап ми пройшли. І чекаємо на реалізацію товариства, до нас заходить Палада Салар, на встановлення сонячних батарей. Тому оці два проекти, якщо реалізуються, це в нас ще підвищиться показник по рейтинговим показникам, бо це будуть залучення іноземних інвестицій. Тому от поки що. А скажіть, будь ласка, у вас район аграрний чи промисловий? Аграрний район. Так, у нас промисловість представляє тільки одне державне підприємство «Виправна колонія», це до видобування граніту. У нас граніт дуже цінний, таких гранітів на Україні майже немає, він і по міцності дуже сильний, і по рожевий граніт, якого мало. Він красивий. Да, він дуже красивий. І сьогодні підприємство працює, ми буквально ось недавно робили репортаж про це підприємство, були на в кар'єрах, дивилися на цей граніт, дійсно він дуже красивий. Сьогодні це підприємство працює з іноземними з державами, тобто це і Грузія, і Латвія, і Ізраїль, там, де ми поставляємо свій граніт. Тому надіємося, що і в цьому плані це якраз підвищить нам показник по промисловості. Ну, добре, ви зараз говорили про те, як ви залучали інвестиції, а які можливості відкриває збільшений бюджет перед вами, перед районом, на що ви плануєте, направляєте і плануєте направляти далі ці кошти? Ми, які потреба? От основна мета наша сьогодні – це соціальна сфера, тому що от в такому стані, в якому знаходяться сьогодні і приміщення загальноосвітніх шкіл, і центральної районної лікарні, ми все-таки хочемо, щоб там було тепло, комфортно, зручно, бо це діти, це майбутнє, і вони повинні дійсно вчитися в комфортних умовах. Тому сьогодні це і ремонт даху, це і придбання сучасного обладнання в загальноосвітній школі, це і проведення теплосанації в загальноосвітній школі, щоб там було тепло, комфортно, і разом з тим ми могли дійсно ефективно використовувати енергетичні ресурси. Тому ось все-таки беремо для себе напрямок – це соціальна сфера. Звичайно, ми працювали над тим, щоб створити якесь промислове переробку промислову. Переробка, так. На жаль, ви знаєте, в нас дуже погані показники по тваринництву, але от скільки ми працюємо, на сьогодні це для людей, в яких тисяча гектар землі в обробітку, для них це не рентабельно, вони не йдуть на це, тому що побудувати дешево, туди не йдуть працювати люди, бо це затратно, а побудувати дорого на сьогоднішній день, на жаль, немає державної програми підтримки тваринництва. І аграрії на це, ті, в кого багато землі в обробітку, на жаль, не йдуть. Тому оцю частину… Рослинництво, так? Так, рослинництво. В основному, здебільшого, рослинництво. З рослинництвом ми, минулому році у нас був показник по раннім зерновим, урожайність була 32,2, в цьому 33,3, тобто ми от трохи більше теж піднялися, да, на ступінь вище. Ну, якщо Віталій Васильович по аграрному буде ще запитання, можливо, він щось може додати, він курирує цю. Ну, у мене ще таке запитання до вас, ну, про аграрну сферу з Віталієм Васильовичем ми поговоримо. У мене ще до вас таке питання. Сьогодні ми багато говоримо в Україні, в Миколаївській області, зокрема, ми багато говоримо про створення об'єднаних територіальних громад. Згідно перспективного плану, чи створення у вас в районі вже якісь громади і, власне,
створення їх знов-таки відкриває нові перспективи, нові можливості для тих самих громад. Як у вас там все сьогодні? В минулому році ми почали цю роботу зразу ж. От тільки ну, у нас з'явилась можливість і відповідно до закону ми вже почали працювати. Ми в 15-му році, в 16-му ми відпрацювали кожну сільську громаду. Ми створили робочу групу в районі, ми виїхали в кожну сільську раду. Ми не просто зустрічалися з депутатами, ми проводили сходки громади. І ми працювали з громадянами. Я вам скажу, що це було дуже важко, тому що нове все сприймається дуже важко. Ну, і всі нам дорікали, що після розпаду колгоспів, от ми вже вам не віримо, не довіряємо, владі не віримо, знову ж краще не буде. Але ви знаєте, ми відпрацювали і із 18 громад 8 дали згоду на об'єднання навколо селищної ради. А за перспективним планом ми саме у нас і було один район одна громада. Так. І 8 громад дало згоду на об'єднання, 8 сільських рад. І Володимирівська сільська рада виявила бажання теж з пропозицією об'єднати навколо себе. Тобто з'явилася ще одна громада, яка виявила бажання об'єднати навколо себе, створити свою громаду. Вони внесли пропозиції трьом сільським радам, це Лагодівська, Олександрівська і Скоболівська, об'єднатися навколо себе. Згоду їм дала лише одна громада, Олександрівська. Сьогодні це вже Володимирівська громада, вони подали рішення на експертизу і отримали висновок від обласної державної адміністрації про те, що дійсно документи відповідають закону. І сьогодні вони чекають на рішення про те, що вони ще встигнуть до кінця року провести вибори в цій громаді. Що а спроможність цієї громади, як ви її оцінюєте? Її оцінили як спроможну. Оцінили як спроможну. Тому зараз ми будемо чекати висновку Кабінету міністрів. Чи стосовно він? Так. Зі змінами в перспективному плані? Так. Ну, взагалі-то, відповідно до закону, який вже у нас сьогодні є, то громада є створеною об'єднаною громадою після того, як вони прийняли рішення затвердити його на сесії. Тобто вже Кабінету міністрів залишається лише призначити день виборів в цій об'єднаній територіальній громаді. А що стосується селищної ради, я, от, чесно говорю вам, розчарована, бо вся робота, яка була проведена в 16-му році, зведена була на нівець, бо далі документи не пішли, те, що вже залежало безпосередньо від селищного голови, який повинен був подати ці документи в обласну адміністрацію, ця робота зупинилася. І тому пройшов рік, і зараз ми цю роботу розпочали по-новому. Дуже багато було депутатів, були статті в Південній правді про те, що зарано, а от добровільно, а нас наче примушують. От коли працювала робоча група, ми переконували, десь хто розцінив це як примусення, розумієте? Але ж є приклади вже існуючих успішних громад. От сьогодні Куцрубська, вона ж може бути прикладом. Так, і сьогодні пріоритети надаються все-таки об'єднаним територіальним громадам. Дуже багато є коштів, які надають сьогодні на розвиток об'єднаним територіальним громадам. Ми їздили в Апостолівську територіальну громаду зразу ж після того, як провели роботу робочою групою. І мені дуже сподобалася голова об'єднання цієї громади, він сказав таке, що якщо ви це зробите через рік, ви все одно будете на початку. А я, як би мені не було важко, я на рік вперед пройду більше вас. Тому я все одно буду в виграші. Я думала, що це спрацює, і все-таки селищний голова прийме рішення. Але, на жаль, от тільки зараз треба все робити по-новому, знову поїхали по сільським радам, знову отримуємо. Ну, на сьогоднішній день вже є 9 погоджень. До 15 вересня ми повинні вспіти подати документи на експертизу. І якщо до 15 вересня все встигаємо, я думаю, що саме так і буде. Думаю, що все-таки рік пройшов і все зрозуміло стало, що це було дійсно треба було зробити ще рік назад, тому от на даному етапі така ситуація. Ну, добре, пане Віталій, до вас питання. Ну, ми вже торкалися та сільського господарства, але наскільки я розумію, ну, це проблема не лише Казанківського району, це проблема Миколаївської області, багато говоримо і на всеукраїнському рівні, знов-таки ця проблема порушується. Дороги, інфраструктура, розвиток інфраструктури, власне, ну, все пов'язане. Сільське господарство, їм дороги потрібні. І якщо ми говоримо про освіту, медицину, всім потрібні дороги. Наскільки я знаю, це ваше питання, в якому стані сьогодні дороги. Чи можемо ми сподіватися на те, що в Казанківському районі, ну, ситуація якось виправиться?
На жаль, на сьогоднішній день на території Казанківського району 90% доріг знаходяться в незадовільному стані, а це по території Казанківського району протяженістю десь 800 кілометрів. Це там і дороги державного значення, територіального значення, загального користування та комунальні дороги. Але на сьогоднішній день у нас відремонтовано 16 кілометрів доріг. Це із них 3 кілометри по селищній раді, завершується ремонт ямковий, і 3 кілометри по Миколаївській сільській раді села Миколаївка за кошти селищного та сільських бюджетів та за благодійні кошти. Навіть благодійні кошти? Да, виконані ці роботи. І по території Володимирської сільської ради 10 кілометрів від села Володимирка та до села Новосілля виконано ремонт, ну, засипали ямки, скажімо так, черновий варіант. Це те, що виконано на сьогодні. Також з районного бюджету виділені кошти на ремонт дороги Н-11, приблизно 400 тисяч гривень. Відома дорога. От. І одним із проблемних питань для нас з дорогами це є, що на території району відсутнє підприємство, яке б могло б обслуговувати і ремонтувати ці дороги. А з чим це пов'язано, що немає такого підприємства? Адже в інших районах вони наче є. Значить, у нас є відділення Новобужського райавтодор, але воно на сьогоднішній день майже не працює і не виконує ніяких робіт. Тобто ми завлікаємо техніку з сусідніх районів, спецтехніки у нас в районі своєї немає. З Новобуга, з відділення Новобужського райавтодору приїжджає техніка, також працюють приватні підприємства по ремонту наших доріг. Ну добре, але ж перспективи якісь такі мають бути. Вихід із ситуації треба шукати. Не може бути, ви сказали, 800 кілометрів, так, а відремонтовано 16. Зовсім 16. Так? Ми сьогодні в пріоритеті ставимо в першу чергу дороги, по яким підвозяться діти. Угу. У нас сьогодні 16 шкільних автобусів, які працюють і підвозяться зі шкіл діти. І для нас на сьогодні сама головна проблема – це зараз вирішити питання щодо ремонту доріг, по яким підвозяться діти, по яким ходять шкільні автобуси. На жаль, нема від автодору, від служби автомобільних дорог ніяких нам навіть обіцянок стосовно того, що ці дороги будуть ремонтуватися. Вони думають, що ви там десь далеко? Ні, ми пишемо, телефонуємо, говоримо про це весь час. І вони знають про те, що в нас проблемні не лише дороги, у нас в критичному стані дві греблі, по яким вже ми вже її ремонтували зимою, підсипаємо, і там потрібен капітальний ремонт. Про це відомо, і служби автомобільних доріг, ми про це говорили, ми виїжджали на ті греблі, дивилися на них, що їм потрібен тільки капітальний ремонт. Ну, от зараз ми собі плануємо, що ми в кожній сільській раді, по яким дорогам підвозяться діти, ми зберемо, знову ж таки, фермерів, зберемо, подивимось на бюджети сільських рад, яка можливість є підтримати, знову таки залучимо спонсорські кошти, і все-таки ці дороги, по яким підвозяться діти, ми максимально хоча б зробимо їх проїзними для того, щоб дійсно... Ну, власне, місцеві фермери мають бути зацікавлені в тому, щоб дорога відповідала. Ну, в першу чергу вони є першою причиною, чому вони в такому стані. Ну, потрібно їх ремонтувати, а йдуть їм теж контакт. Не подобається. Ідуть на контакт. Я скажу вам про те, що ну, вони ж свої автомобілі там б'ють, тому йдуть на контакт, і вони навіть погоджуються з тим, що збираємо всіх відповідно до кількості землі, яка обробляється. Погоджуються, приймають участь. Добре. Пане Володимир, якщо ми вже заговорили про підвезення дітей, освіта, медицина – це ваші питання, так? Якщо ми, ну, знов-таки, в області багато говорять про створення госпітальних округів, це має бути в рамках реформи. Які перспективи у вас? А якщо ні, то до кого ви возитиме своїх хворих? Значить, ну, спочатку про госпітальні округи. Кожна реформа сприймається ну, неоднозначно і деколи болісно. У нас район, наш запропонує нам госпітальний округ, включає до себе 4 райони. Це Баштанський, Березнігуватський, Новобужський і Казанківський. Ми
обсуждали це питання із Вужським районом, із баштанцями, із березнігуватцями. Ну, справа в тому, що у нас район досить розтягнутий відстань, майже 100 кілометрів з півдня на північ. І деякі незручності виникають із доставкою. Знов-таки ми повертаємось до доріг в тому обов'язково. Числі. До доріг з твердим покриттям, до Баштанського округу і до округу з центром Баштанці. Наша пропозиція була, щоб все-таки госпітальний округ був в місті Новий Буг, так як нам до Нового Буга всього 30 кілометрів від Казанки, а від деяких інших населених пунктів, наприклад, від Каширівської сільської ради, там від Володимирівської теж, що хоче бути об'єднаною територіальною громадою, там до сотні кілометрів відстань виходить. Тобто досить такі великі незручності. Але як буде прийнято, ми сприймемо, звісно, яке рішення буде прийнято. Ми його сприймемо. Зараз поки що рішення про розміщення центру госпітального округу не визначено. Матеріали направлені до Кабінету міністрів. Ну, ждемо, чекаємо рішення, де буде госпітальний округ, і будемо подавати свої кандидатури до Ради госпітального округу. Так, ну, з медициною трохи зрозуміли. Освіта. Сьогодні теж йдеться про таку масштабну реформу і про створення опорних шкіл, тому що, ну, в багатьох селах сьогодні, ну, нерентабельно навіть, ну, зберігати школу і немає сенсу в плані якості освіти. Чи плануються якісь зміни в цій галузі у вас? Ми реформу фактично почали досить давно, і от протягом майже 10 років у нас мережа навчальних закладів не змінювалася. У нас було 14 загальноосвітніх шкіл 1-3 ступенів і одна гуманітарна гімназія. Ну, з 5 по 11 класи. В минулому році ми до цієї проблеми підійшли, проблема зменшення дітей. І, відповідно, зменшення фінансування галузі в цілому. У нас, наприклад, за 10-15 років майже з 4 тисяч учнів зменшилось більше, ніж в 2 рази. Ну, відповідно фінансування. Але, опять же, всі зміни сприймаються неоднозначно і дуже болісно. В минулому році ми внесли пропозицію про оптимізацію мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто школи, в яких було там 120-140 чоловік, зараз там про 60 там, і навіть менше чоловік, учнів. Протягом року була проведена відповідна робота, і в цьому році ми рішенням районної ради оптимізували 5 загальноосвітніх навчальних закладів із шкіл 1-3 ступенів в школи 1-2 ступенів. Також розпочата робота по створенню опорного навчального закладу. Раніше було необхідні умови, щоб підвезення там великої кількості дітей було, приміщення, і інші різні умови. Зараз законодавство змінюється, і вже простіше. На базі першої школи ми плануємо зробити опорний навчальний заклад, який буде задовольняти освітні потреби учнів району. Ну, йдеться також і про зміцнення матеріально-технічної бази. Однозначно. Адже опорна школа, вона має бути, як на мене, зразкова, так? Обов'язково. Ну, вона у нас і на сьогоднішній день одна із кращих шкіл. Ви знаєте, там, де відношення, мабуть, педагогічного колективу до дітей, і, звичайно ж, і у батьків змінюється відношення. Тому перша школа у нас матеріально вона найбільш забезпечена, бо сьогодні там 270 дітей навчається, до 300 дітей вже навчається в загальноосвітній першій школі. Тому чому саме вибрана перша школа? По-перше, вона за кількістю наповнення вона найбільша. І ми туди можемо залучити дітей з близлежащих сіл, яких от сьогодні оптимізували ми Великолександрівську школу, Миколаївську школу загальноосвітню. Ми можемо туди залучити дітей. А на сьогоднішній день в селищі Казанка в нас є 3 школи і гімназія. Тобто, якщо залишити 1-2 ступінь, то старшу школу можна теж
З підвезенням, якщо ви говорите, така відстань району майже 100 кілометрів, з підвезенням дітей не буде проблем? Не буде проблем, ми прораховуємо. Сьогодні ми розуміємо, що нам потрібно ще 2 шкільних автобуси. Ми подаємо заявку, будемо дивитися, наскільки ми зможемо вирішити питання з підвезенням. Ну от стосовно тієї оптимізації, яку вже провели, там 5 навчальних закладів. Питання на сьогоднішній день вирішено, проблем ніяких нема. І хочу вам сказати, що ви знаєте, що от в сільській місцевості, там, де діти 10-11 клас, от сьогодні дуже багато приймають рішення, йдуть навчатися вже після 9 класу. Сьогодні, от буквально вчора у нас пройшла колегія відділу освіти, де обговорювали ми на те, що умови на сьогоднішній день були такі, стосовно зовнішнього незалежного оцінювання, що центр, де проводиться зовнішнє незалежне, 450 учнів. І нашим дітям довелося їхати аж в Миколаїв для того, щоб здати зовнішнє незалежне оцінювання. Тому це, звичайно, для нас незручно. І от із-за цього у нас дуже багато дітей в сільській місцевості після 9 класу взагалі йдуть навчатися в 480 учнів, да? До 500. Трішечки зменшила в першій школі, до 500 учнів. Дуже багато дітей йдуть навчатися. Тому от питання оптимізації з 1-3 на 1-2 ступінь практично воно відпадає само собою. З часом воно так і буде. Ну що ж, на цьому ми вимушені ставити крапку. Наш час вичерпано. Я дякую за цікаву розмову і зустрінемось в ефірі. Спасибо. На все доброго. Всього доброго. До побачення.